Коливання температур та опади у другій половині тижня прогнозують закарпатські синоптики. На низинній частині території області в день повітря прогріватиметься до 15-20 градусів тепла, у горах – до 5-10 градусів з позначкою плюс. 14, 15, 16 число – опять дожди. Ну, с перерывами, конечно, основная нагрузка на 14 число, там будет проходить фронтальная зона, и температура опять возрастут достаточно высоко, до 20-22 тепла в дневное время, а в ночное будет в пределах 7-12 тепла по всей области. Дожди могут быть местами значными и возможны грозы. Найхолодніше буде цієї ночі. На більшій частині Закарпаття очікують заморозки від 0 до 3 градусів морозу, в горах – від 0 до 5 градусів морозу.